Нарешті сталося. Нарешті відбулося. Коли говорив великий пророк українського народу Степан Андрійович Бандера стосовно того, що настане час, коли один гукне «Слава Україні» і почує відповіді мільйонів героям слава, нарешті ми проголосували. Ми виконали те, що повинні були зробити, мабуть, всі попередні парламенти, починаючи з 91-го року. Це важливо. Важливо, тому що це гасло стало якраз гаслом захисників вітчизни, гаслом захисників Донецького аеропорту, гаслом героїв Віловайську. І тому я хочу привітати всіх військовослужбовців, всіх людей зі зброєю, що нарешті ми на законодавчому рівні всі отримали своє бойове гасло.